Кулю в гвинтівку заряджає 15-річна Анастасія Химич. Вона – чемпіонка України зі стрільби по рухомій мішені. Цілити в статичну, каже, легше, проте не так цікаво. Та в обох випадках, за її словами, спрацьовує одне правило – треба бути уважним і зберігати рівновагу. Під час кожного пострілу потрібно бути зосередженим, але в той же час і спокійним, так як з кожним пострілом зростає великий шанс для перемоги. Зазвичай в одній команді, та цього разу нарізно, з Анастасією Химич змагається 13-річна Маргарита Тарканій. За 3 роки тренувань спортсменка 4 рази ставала чемпіонкою України зі стрільби по рухомій мішені. У статичну дівчина цілить не менш вдало. На змаганнях у Хмельницькому виявилася найвлучнішою серед дівчат. Мені більше подобається стріляти по рухомій мішені. Різниця в тому, що по рухомій то ти стоїш і тримаєш гвинтівку в руках і просто на ногах і так от ведеш. А сидячи, ти просто сидиш і тримаєш гвинтівку в руках і цілишся і стріляєш. Разом з досвідченими стрілками змагалися й початківці. 10-річна Вероніка Олександренко лише робить перші кроки в кульовій стрільбі та хоче бути чемпіонкою світу. Прикладом у цьому спорті для неї є батько, багаторазовий призер змагань з кульової стрільби. Коли мій батько ходив на змагання, і мені стало цікаво, і я попросила, щоб він мене відвів сюди. І так я спробувала, і мені дуже понравилось, і почала ходити. Кожен учасник зробив 3 пробні і 5 залікових пострілів, після чого визначали переможця. Стріляють. Судді рахують мішені, скільки попадань, скільки очок. І це виявляє, так би мовити, призерів, переможців. Найвлучнішими за підсумками кубку виявилися стрілки з команди Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 9. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.